Вітаю вас, шановні глядачі. З вами Контрпропаганда. Друзі, по-перше, я щиро дякую вам за кожну вподобайку, репост та коментар під нашими відео. По-друге, наша команда підготувала спеціально для вас по-справжньому приємний сюрприз. І прямо зараз, із превеликим задоволенням, я презентую вам нашого нового співведучого Юрія Руденка. Вітаю, пані та панове. Я сподіваюся на плідну співпрацю. І нам точно є про що поговорити. Друзі, я дуже радий, що людина, яка роками професійно займалася текстами, зараз спілкується з вами віч-навіч. Одною з гарячих новин минулої доби стало те, що в російській в'язниці помер так званий опозиціонер Олексій Навальний. Він, звісно, не був другом України, і ми всі пам'ятаємо, що Крим – це не бутерброд. Тож сумувати за ним ми не будемо. Проте ми щиро сподіваємося, що це політичне вбивство буде належним чином оцінено в світовій спільноті і вплине на стан держави-агресора. А тепер до ключових новин. Починаючи із 13 лютого, російські боти та тролі почали розганяти в соціальних мережах Facebook та X, а також в анонімних телеграм-каналах фейк про те, що буцімто Україна готувала замах на французького президента Еммануеля Макрона. Фейковий замах на Еммануеля Макрона. Основою провокації став відеофрагмент, на якому ведучий телеканалу «Франс-24» представляє сюжет під заголовком «Замаху на президента Франції запобігли». Посилаючись на джерела, близькі до французької розвідки, ведучий повідомляє, мовляв, Україна готувала замах на президента Франції під час його візиту. Метою замаху було, звісно, привернення уваги до України, збільшення постачання озброєнь та звинувачення Російської Федерації в застосуванні терористичних методів війни. Те, що Російська Федерація використовує терористичні методи ведення війни – це факт, а усе інше – фейк. Відео мало вкрай низьку якість, воно було створено завдяки штучному інтелекту. Ведучий, який є фактично ведучим одного з провідних французьких телеканалів, розмовляв мовою, яка була насичена помилками, характерними машинному перекладу. Мало того, було встановлено, що канал «Франс-24» взагалі не випускав сюжету подібного змісту. Паралельно цим подіям в мережі інтернету з'явилися докази. А саме скріншот листування в Телеграм, де нібито обговорюються деталі замаху. Боти, які поширювали цю інформацію, в коментарях стверджували, мовляв, куратором всього цього процесу є, хто би ви думали, очільник ГУРМО Кирило Буданов, а виконавцями, звісно, українські військові. Слід зазначити, що надані скріншоти не дозволяють зрозуміти, між ким ведеться листування. Але зрозумілим є одне – той, хто їх фабрикував, дуже погано володіє українською мовою. І, відповідно, єдиним доказом вигаданого росіянами замаху на Макрона є сфабриковане штучним інтелектом відео. Отже, друзі, пам'ятайте, що репост подібних фейків або надмірна увага до них всередині згуртованого війною українського суспільства – це те, на що розраховує російська пропаганда. А нам варто продовжувати нашу інформаційну боротьбу, тримати розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.